У Житомирі розшукують батьків чи родичів дитину, яку вчора, 13 березня, залишили у одному із торговельних центрів міста. На відео з камер спостереження торгового центру видно, що разом із дитиною приходить жінка, яка через деякий час залишає дівчинку саму та йде. За словами речниці Нацполіції області Алли Ващенко, дитина розповіла, що до торговельного центру її привела та залишила мама. Нині правоохоронці встановлюють особу дитини та її матері. За словами самої дівчинки, її звати Олександра, і її залишила, знову ж таки, за словами дитини, мама, яку звати Ліля. Все залежить від обставин, причин, умов і мотивів. Тут може бути як кримінальна відповідальність, так і адміністративна, але для початку треба з'ясувати обставини залишення, причини залишення, мотиви залишення і лише потім говорити про все інше. Станом на 12 годину 13 квітня родичі чи близькі дівчинки до поліції не звертались і особу дитини не встановили. Нині дівчинка знаходиться у дитячій лікарні. Проблем зі здоров'ям станом на ранок лікарі у неї не виявили. Стан дитини задовільний, вона не хора, ухожена, одіта добре, її просто привезли до нас. На сьогоднішній ранок стан дитини задовільний. Дмитро Поліщук, Олександр Данилюк, Суспільне новини, Житомир.